ранку мы об'їдаємося піченьками всякими-всякими. І причому Боря підсадив нас на сметану, і ми їмо печенька тепер отак. Сметану. Там малина. Пішла на втанча, Боря раніше освободився. Ми перекусити, у нас запара закончилась. Варання. І так, в нас варіння мороженої круасани з маліною. Боря їсть, що ти їсть, аж би, скажи, пожалуйста? Чиабату. Чиабату. В мене круасан з шоколадом. Малеш не хочеш, а у них латен. Дуже-дуже сухутно. Добре, чи наїлися в Франсуа, далі їдемо на вокзал купляти Каріні білети, вона надумала сьогодні їхати додому, а потім, можливо, ввечері кудись підемо. Ви ж давайте ввечері. Дорошенка вже празднує Новий год, красивенький. Це просто красивіше. Все-таки новогодні вже. Філейки давно їх не їла, зараз з'їмо без меду по-разному. Зайшли, купили тубус на подарок Аліні. Зайшли в Мак, купили собі два, як вони називають? Бікмаки. Коротше, у нас сьогодні день розтрат. Чорна п'ятниця ще не почалась. Навірно, якщо Каріна вспіє, побачимо. Так що я не знаю, коли Бодя приїде. Бодя швидко прийде. Ідемо далі в сільпо, беремо гречку для супу і йдемо додому. Прийшли додому, зараз у нас буде легкий обід. Легкий, взагалі, безкалорійний. Дієта, Алін. Прийшли ми з Бодію в сушію поїсти суші. І проблема в тому, що нам дали палички обичні, не підготовчі. Проблема в чому? В тому, що Бодя не вміє такими паличками їсти. Нічого, зараз навчимось. Ми принесли нам суші. Зараз будемо об'їдатися. Поїли ми суші. Наїлись, там було дуже вкусно, класно. Зайшли в сільпо, купили ще там трошечки бананів. Що ми ще купили? Водички, йогурт, мюслі. І зараз топаємо в общагу. Виноград. Виноград. Короче, все вам покажу. На дворі холодійно, дуже сильно. Сьогодні зранку був трошечки примерз, взявся корочкою. Ну, на день розтало все, а зараз просто мороз, навірно. Бо з рота пар біленький йде. Так, купили ми банани, фанту, виноград, потім лайн, Milky Way. Бодя тут робить пари. І ще йогурт такий, і взяли ще мюслі. Мюслі з бананом, з медом і з шоколадом. Отако. Зараз будемо їсти мюслі з бананчиком, з виноградом, пити чайок, який називається «Бризги шампанського», і дивитись фільм, який... «Чорної карти». Сьогодні четвер, Бодя вже пішов на пари, у мене сьогодні пар нема, у мене сьогодні розгрузочний день. Сидю, п'ю чай і думаю, що мені сьогодні робити. Я ніяк не можу установити фотошоп собі на ноутбук, щоб зробити практичну роботу по інформатиці. І це, блін, проблема, тому що якраз сьогодні вільний день, я могла цілий день сидіти в тому фотошопі, розбиратися, зробити лабораторну, а, блін, мені нема де робити. Отак. Зібралася і рішила поїхати в Юск, так як там Чорна п'ятниця почалась сьогодні, то поки в мене є час, я вирішила поїхати сьогодні, а не завтра, тому що я не знаю, що завтра буде. Ну а завтра в мене теж, вроді, пар нема. На дворі холодно, дуже скользко. І отаке. Скачала фотошоп. І почала вже трошечки в ньому розбиратись, ну для мене це поки сложно дається, серйозно. Таку не дуже.
походила по Юску, купила собі дві гірляндочки. Дівки зацінили. Що? Тебе не знімає? Добре. Богдан Мартинюк навчився знімати влоги. Не навчився, навчився тримати. Навчився тримати телефон правильно при зйомці влогів. Навчила Аліна Чигурко. Коротше, сьогодні в нас п'ятниця. Я включаюся ввечері, тому що цілий день ми нічого не робили. У мене німий влог. Ти знімаєш влог, а там, як я знімаю влог. Круто? Так. У мене темновато трошки. Давай ручку. Тож, знаєш, кіно починало спочатку німе було, а потім вже так само і влог. На дворі сьогодні дуже-дуже холодно, мороз. У нас, скільки в тебе показувало, мінус 5 зранку, так? Да? На телефончику. Да. Льот, трошки скользковато. І це. А, ми йдемо, коротше, куди ми йдемо? Будь, розказуй. Говори. Йдемо в Франсуа. Франсуа. Поп'ємо кави. І посидимо трошечки, тому що я задовбалась сидіти вдома сьогодні весь день. У мене сьогодні опять не було пар. У Боді була перша пара екзамен. Він быстренько його здав і майже в 11 вже був вдома. От тако. Що вам ще розказати? Бо що вам ще розказати? Не знаєш. Що нам танцює? Бодя, кажи мені, що ми заказали, бо я не пам'ятаю, як називається. Латте. Латте. Капучино. Капучино. Чиабата. І дві чиабати. Такі, типу, бутербродик. Не відкривається? Ні. Нехай. Окей. У мене розповідь. Так, тут є... цього, боже, колбаска, огірочки, капусточка і чимось ще перемащений хлібчик, він такий хрумкий, класний. Посиділи в Франсуа, дуже сильно наїлися одним тим бутербродом, в мене живіт лопає. Бодя, ні, я наїлась. Зайшли ще в сільпо, купили йогурт, мороженко. Ввечері будемо дивитись фільмець, шикувати мороженко. Ужасно холодно. Зараз йдемо в общагу. Наверно, ще щось їсти, Бодя буде. Я поки не хочу. Може, поки дійдем, я проголодаюся. А тако. Чудесним образом ми оказались на автовокзалі. Коротше, їдемо всі додому. На Одесу вирішили ми поїхати на море. Який автобус класний. Ні-ні-ні-ні-ні, чекай. Коротше, Насті треба було якісь документи передати автобусом. Ми пішли її всі провожати, тому що вже около 11. Вже 11 десь, так? 11 вечора примерно вона засикувала сама йти. Каже, пішли зі мною проведете нас. Ми пішли її провожати. А так. Так, ранок у нас починається з того, що Бодя зварив вареники, зробив зажарку. Я рішила поприбирати в кімнаті, Настя прийшла, підключилась, рішила мені допомогти. На дворі холодина, мінус 6. І щось так не хочеться туди виходити, і в общагі цілий день не хочеться сидіти. Бачите, як у нас чисто. Вареники з картошкою, м'яска, у них вареники з картошкою і зажаркою. На дворі вже опять темно, хоча тільки 5 вечора. Очевидна нічна прогулка. Так, рішили ми піти в Макдональдс. Я сподіваюся, що там будуть міста, тому що там не буде міст, то ми в Макдональдсі нічого не купимо. Підемо додому варити картошку. Отак. Не прикольно буде. Ідемо сюди? Так. Да. Місце не оказалось. Коротше, скупляємося ми на салатик і на обід. І так, пішли ми в Макдональдс. На Макдональдсі було дуже забито, не було містов. Ми взяли з собою. Потім пішли в сільпо, накупляли всього-всього на обід, на вечерю.
Зараз покажу вам, що накупляли. Повний портфель у боді. Так, в сільпо ми купили капусточку, тут оселедець, майонез, сметанка, помідорки, закуска ось така, на хлібчик намастити. У Макдональдсі спрайт, потім огірочки, хліб, водичку і ось з Макдональдса трошки потолочили, пізніше вам покажу, що тут. Ні. В Макдональдсі купили ми Біг Мак, картошечку, сирний соус, майстро класік взяли попробувати, і спрайт. Дивимося, ми тачки які? Тачки треті дивимося. Сьогодні неділя, батя їде додому. Він тут був 3 тижні і опять на роботу пора. Лишає мене опять саму. Коли ти приїдеш? Знак питання. Отак. На дворі сьогодні потепліло, все розмерзається, розстає. І навіть не холодно йти. Нормально. Я не буду плакати вчора. Ти добре? Щоб тобі не тяжко було їхати. Ти буде все одно скучав. Да? Я теж, дуже сильно. Дуже сильно. Не плачу. Провела Бодю, потім поїхала в Юск, одна гірлянда виявилася неробочою, я її поміняла. Заходила, було світло на дворі, вийшло вже темно. Зараз їду в гуртожиток і в 7 годин вечора треба їхати Каріну зустрічати. Я розстроєна, що Бодя поїхав, тому що мені з ним дуже класно, коли ми разом. І коли він уїжджає, для мене це стрес, сльози і все таке. Казала, що не буду плакати, але я не плакала, а очі сльози самі капали. Приїхала Каріна, сідаємо їсти. Буде в нас... Бутерброд хтось буде? Ні. Юля? Буде в нас картошечка запечена з м'язком і там капусточка. Ні, я не зроблю, роби, я не хочу. Я теж не хочу. Хочу, зараз будемо їсточки.